Боже, дякую тобі за те, що ми сьогодні зібралися тут, що ми тут знаходимося. Боже, по твоїй благодаті. Дуже багатьох людей тут нема, Боже. І їм не повезло, нам повезло, ми є тут. Дякую тобі, Господь. За те, що ти вибрав нас, покликав нас. Покликав нас і вибрав нас, щоб посадити нас в ці крісла, і ми могли слухати твоє слово і навчатися від тебе, Господь. І місце, де проповідується Боже слово. Ти служиш нам. Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, Господи. Ми просимо, щоб завжди тут в Києві було місце, де проповідується Боже Слово, чисте, незмарнене, незмішане, не з лукавства, але чистих сердець, Господи. Завжди давай нам таких проповідників, пасторів, лідерів, чоловіків, жінок, Боже. Бережи, Боже, цю семінарію чистою від всякого зла, Господи, всякого підступу. І забудь сатани, хай завжди тут буде тільки Твоє Слово проповідуване. Ім'я Ісуса Христа. Благослови цей урок, будь ласка, і навчай нас, Боже, благовістю, Твоєму благовістю, Господи. Помаж мені уста, Боже, вклади Твоє слово в мої уста, Господи, яке Ти приготував для нас всіх сьогодні, щоб ми послухали і тебе навчилися. Зміцняй наші серця, змінюй нас на свій образ, Боже, і хай Твоя любов проливається в наші серця Святим Духом через Твоє слово, яке ми будемо зараз уважно слухати, Господи. Кожен з нас. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. От, і це у нас методи євангелізації. Такий урок з цікавою такою назвою, він сьогодні буде дещо скорочений. От, а як і перше, от, то не страшно. Бог може все сказати за любий проміжок часу, що він запланував. От, і якщо ви, не знаю, що ви очікуєте від цього уроку, я вас не буду просити писати очікування, або, я думаю, ви навіть не знаєте, про що цей урок. От, тому що з нас би можна подумати про одне, але, направду, ми будемо говорити з вами про благовістя. Що це таке благовістя? Тому що євангелізація походить від слова «євангелія». І за доброю звичкою я вам буду давати її на грецькій мові, щоб вас привчати до грецької. Звучить вона евангеліон. Буки тут знайомі, ви знаєте, з хімії, там, з математики, альфа, гамма. Евангеліон. Два слова разом. Це вам пригодиться, я дуже часто використовую на самому ж благовісті визначення цього слова. Еу по-грецьки значить добрий, хороший, добра кава, еу кава. От, і я думаю, що в нашій мові можна знайти слова, які починаються з еу. І означають добре щось, щось добре. Ангеліон значить звістка або новина. Як по телевізору. Новини. По телевізору зазвичай добрих новин не дочекаєшся. За винятком якихось примітивних там радостей у людей в регіонах. От. А в Бога в нас завжди є до нас добра звістка. Добра звістка. Дуже просто. Дві букви гамма підряд. Я по ходу буду розказувати, як то виглядає. Дві букви гамма – це дифтонг. Вони читаються як «нг» грецький. Тому «ангеліон» по-нашому. Це не «Ангеліон», а «Ангеліон». І в кінці буква «ню», ви знаєте, да, з хімії. «Ев Ангеліон» – добра звістка. І що ж це за добра звістка? Давайте відкриємо Євангеліє від Луки. Там тут ці слова зустрічаються. 2 розділ. Тут історія народження Ісуса, яку ми, що дай Бог, втілимо в вертепі різдвяному. От, тому що переважно з Луки і береться вся історія, використовується в вертепах. От тут картина пастухи на полі, отари, ватри горять, темно, зорі світять. І тут 9-й вірш, аж з'являється ангел Господній біля них. І слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились. Страхом великим. Було ніч темно і стало раптом день світло. І стоїть ангел Господній. І ангел промовив до них.
не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику. Благовіщу. Добра звістка. Ев ангеліон. Вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. От, і він тут стверджує, що він щось добре, якісь добрі новини говорить. Ну, якщо ми читаємо це перший раз, нам мало що це буде говорити, за винятком абстрактних понять. В Давидовому місті Спаситель, Христос, Господь, слово навіть Господь, воно не є українське до кінця, тому що Господь ми сьогодні не використовує це слово. От Христос взагалі єврейське, з древньоєврейської мови. Мало християн взагалі розуміє, що це значить. От, Спаситель, від чого Спаситель? І так далі. Ці всі питання зустрічаються на євангелізації, коли ви спілкуєтесь, намагаючись людям донести добру звістку, і вони починають вам задавати, а що ж за звістка, і що воно добре, що таке Христос. Ну, вони кажуть Христос, вони не розуміють, що таке Христос, і що значить Господь, вони просто це слово повторяють. І ще віруючі дуже довго повторяють, не знаючи, що таке, ну, Господь так Господь, то такий титул Господь. От. А що це значить, що він пан нашого життя, що він керує, він має контроль, да, господин по-російськи, що він має управляти моїм життям, якщо він є Господь, ми про це не думаємо. От, але слава Богу, у нас є писання, у нас є навчання, яке нам ці речі провідкриває, як тільки ми своє серце нахиляємо. От Луки перший розділ, буквально так от в сторону трохи очі посунути, тут говориться, про яке, чому звістка добра. Перший розділ, 77-й вірш, 76-го. Ти, дитино, Ісусу говориться, да, пророкує йому Захарій, станеш пророком, проповідником Всевишнього, да? Ми говорили на теології, пророк і проповідник – це одне і те саме. Проповідником Всевишнього, і бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, це він говорить до Івана Хрестителя. От, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння. Приготувати дорогу, щоб народу дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів. І тут вся суть цієї Євангелії зразу в одному вірші і викладена. Що таке спасіння? Про що ми говоримо з людьми неспасеними? Про велике радісне спасіння, що відпускається вам ваші гріхи. 18 розділ. До речі, дуже гарний приклад євангелізації. 18 розділ. Можете собі вдома прочитати. А я вам на слідуючий раз питання задам по ньому. Дії 17. Діяння 17? Так. У відпущення гріхів через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав. Ну, тут воно йде майже як вірш, і люди зазвичай засипають в такій приємній полудрямі. Щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній. Багато дуже образів. От, я був правий. От, і річ у тім, що добра новина і поширення доброї новини, що є євангелізація або благовістя, це така цікава діяльність християн, яку віруючі дуже довго не розуміють. Часто навіть не розуміють зовсім, якщо вони припиняються займатися. Тому що якщо ти щось робиш і не розумієш, що ти робиш, в якийсь момент ти перестаєш це робити. От, тому нам потрібно знати і розуміти, чим ми займаємося, навіщо ми це робимо, з яких причин, яких мотивацій, що нам рухає. І от в мене питання до вас. У нас буде завтра євангелізація. Чого ми туди підемо? Нести благу вість. Зачем? Щоб спасати людей. А, правильно. Хорошо, да, помилка номер один, да, і номер два зразу. Ілопіш, Бог сказав це по Божому слову, за Божим словом. Бог сказав, і ми підемо. Ведіться, навчитися, народи. Так, це називається як? Так, да, велике доручення. Велике доручення.
А ми про це будемо говорити далі. Ще йде. Відчувати Боже царство. О, це вже ближче до правди. Да, це вже більше до давати правди. Давати діяти Святому Духу. Вау. Ти що? Дуже добре. Діло в тім, що якщо ми йдемо з неправильними розуміннями того, що ми робимо, ви попадете в те місце, яке я був попав у Львові, проповідуючи 3 роки під час біблійної школи. Ні одного спасіння. Я був майже щодня на вулиці. Ні одного спасіння. Тому що я був з усіх причин, які тільки можуть бути, крім тих, що потрібно. Саме ліпша відповідь була, що ми йдемо через те, що Бог нам сказав це зробити. Це послуг. І за послуг. Послушання. Да, послушання. Чому? Тому що, направду, ми як люди, ми не знаємо, яке наше життя, як пастор говорив на ЗБД минулий раз. Життя наше пара, як воно написано. Що наше життя пара? Ми взагалі не знаємо. Що ми, хто ми, звідки тут раз, 70 років у нас нема. Власне, через те нам потрібно спасити, що ми не вміємо думати, ми не вміємо говорити, ми не вміємо поступати. Бо якби ми вміли, то ми би не робили помилок, які є гріхом. Гріх – це є помилка. Ми це всі знаємо, сподіваюся. От, і тому відкриємо Івана 15 розділ, Євангеліє від Івана 15 розділ. І прочитаємо першу річ з великого, так званого великого доручення. Словосполучення «велике доручення» нема в Біблії, так само як словосполучення «трійця», його в Біблії не існує. Але воно використовується через те, що саме поняття є. Доручення – це коли хтось вам щось дає в ваші руки, доручає, дає в руки. Велике, якщо воно дано великою особою, має велику ціль, великі задачі, має великі наслідки. Так? Івана, 15 розділ. Є багато місць, де, які складають велике доручення для нас. Ми подивимося з них сьогодні перший, 15 розділ. Да. Прочитаємо кусочок з 18 вірша. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перший як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би, а що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав і забрав. Екклезія, ми знаємо це слово, викликані зі світу. Тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам казав. Раб не більший свого пана. Як мене переслідували, то і вас переслідувати будуть. Це обітниця. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Це ще одна обітниця. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, каже Господь Христос, бо не знають того, хто послав мене. Як він сказав, отець мій більший за мене. І люди його не знають. Тому бачачи нас, бачачи Христа, переслідують його, бо не знають, що він від Бога прийшов. Бачачи нас, переслідують нас, бо не знають, що ми від Христа прийшли Богом послані в цей світ, бо не вірять. От. Коли б я не прийшов і до них не казав, 22 вірш, то не мали би гріха. А тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Коли б я не прийшов і до них не казав, не мали би гріха. А тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Я сподіваюся, ви бачите, да, про що йде мова. Що якщо люди не чують, то їх нема, в них є вимовка, а я не чув. Про Христа. Да, отговорка. А я не чув. 22 вірш. Тут пише, що вимовки вони не мають. А я не чув. Мені ніхто не сказав про Христа. Це одна із цілей, яку переслідує благовістя. Коли ми благовістимо людям. По-перше, щоб вони чули. Вони мають на це право. І вони зобов'язані це почути для того, щоб на суді в них не було виправлення. 23 вірш. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Відповідно, хто нас ненавидить, той Христа ненавидить, і Отця ненавидить. Тому що нас посилає Христос. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця.
Ви знаєте, що 17 розділ говорить про те, що ми є в Христі, як Христос є в Отці, ми заховані в Бозі, тому що в нас є Його Дух, Він нас наповнює. І через завершену роботу. Так от, 24 вірш дуже важливий для благовістя. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, каже Христос, не мали би гріха. А тепер вони бачили, і знову ж вимовки немає, бачили і зненавиділи. У мене питання до вас. Ми виходимо сьогодні на евангелізації, так? На благовістя, на вулиці. От. Вони не бачать Христа? Він каже, коли б я не вчинив був тих діл. Може, треба, щоб Христос зійшов і вчинив діла серед них, для того, щоб вони могли повірити. Але він каже, якби я не вчинив був тих діл, в 24-му вірші, подивіться, яких не чинив ніхто інший, то не мали би гріха. Може, вони сьогодні не мають гріха в тому, може, вони не помиляються, вони кажуть, ха, а ми Бога не бачимо, де є Бог, де є Христос. Як цей вірш застосувати до сьогоднішнього дня? І зненавиділи мене і мого отця. Вони сьогодні ненавидять Христа? Ті, хто відкидають Євангелія. Як це відбувається? Я вам скажу наперед, ви про це подумайте, і колись ми про це напишемо роботу. Тому що ми в Христі, а Христос є в нас. І Христос чинить ті діла сьогодні серед людей в світі, перед людьми, які є назовні, через те написано, що ми є видовище світові, театром там слово використовується, ми є театр. Вони на нас дивляться, кажуть, ти живеш неправильно, ти живеш не так, як всі люди. Твоє життя ні в які ворота не влазить. А в серці своєму вони дивуються, думають, як йому вдається так жити. І ми є видовище для світу, тому що ми живемо по вірі, Римлян 1.17, з віри в віру, по благодаті. Божа правда, правда і правда. Це в нашому житті, і Христос чинить вчинки в нашому житті сьогодні. От як ми благовістимо. Люди дивляться на діла, які Христос робить в нашому житті. І навіть просто на благовісті на вулиці вони приходять і питають, скільки вам платять? Чи скільки треба заплатити за те, що ви говорите? Чи куди піти, куди занести гроші? Яка мотивація? Вони не розуміють, що відбувається, що оце таке, чому тут стоїть молодий чоловік чи молода жінка. І щось розказують, і це не політична партія, де платять 200 гривень за годину, як сьогодні на Троєщині. Вийдіть, тільки вийдіть, 200 гривень вам дадуть. Мені сьогодні пропонували. Вони дивуються, як же ж так. І це вчинки, які відбуваються сьогодні, на які люди дивляться. І якщо вони приймають, то, слава Богу, вони мають спасіння. А якщо не приймають, то вони мусять нас зненавидіти. І ви побачите, є люди, які ненавидять нас просто. Щоб справдилося слово, 25-й вірш, що в їхнім законі написано, мене безпідставно зненавиділи. Тому що підстави ми не даємо, тому що Христос в нас створить тільки добрі вчинки. Ми виходимо, ставимо наш стіл благодаті, розкладаємо літературу, де нема нічого зайвого, крім Євангелія. Там є тільки нові заповіти, псалми і трактати, в яких є витримки з Біблії. І це є безкоштовно. І для чого? І для людей, щоб люди мали, щоб вони цим користувалися. Ми навіть заплатили за це. Ми знайшли спосіб, як це зробити доступним для них. І вони не розуміють, чому, навіщо. І одні це приймають з радістю і кажуть, дякуємо, а другі ненавидять і кажуть, у вас є прихований мотив. Я не знаю, чому, мені це не подобається, що це робиться безплатно. І 26-й вірш. А коли втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Це він говорить про День П'ятидесятниці і про те, як Святий Дух сходить на землю і почне жити віруючих, що ми маємо вже сьогодні. І 27-й вірш, заради якого ми читаємо весь уривок. Він засвідчить про мене, та засвідчте і ви. Та засвідчить і ви, бо ви від початку земля. Від якого початку?
Ну, від народження згори. Від народження згори. Від моменту, як ми увірували в Христа. Від того початку ми є з ним. Від моменту, як ми увірували. І подивіться, в якій формі це написано. Якщо ми будемо читати інші місця Великого доручення, там сказано, ідіть, навчіть, голосно, гучно, робіть учнів. Там дійсно воно так помпезно, на транспаранті. Тож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа там. І ми зразу уявляємо армію благовісників по піврясах з кадилами і з трактатами всі, там тисячні стадіони. От. Але тут є приватна інтимна розмова. То є фактично остання розмова Христа з учнями. З учнями. З учнями. Учням, пам'ятаєте, Ісаї 8 розділ, так? Зв'яжи свідоцтво, започати його між учнями моїми. Так? Глянемося місце, щоб я не помолився, місце дуже важливе. Воно стосується всього нашого навчання, всі семінарії, всього нашого ходіння з Богом. Ми повинні розуміти, як Бог до нас відноситься. 8.16 Ісаїв. Запам'ятайте собі цей вірш, він вас буде дуже багато збудовувати і дуже допомагати у вашому баченні, у вашому поклонці, у вашому ходінні з Господом. Зв'яжи свідоцтво, Ісаїв 8.16, запечатай закона між моїми учнями. І Христос каже, Петро каже, знаєш, ти їм говориш притчах? Він каже, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, Царства Божого, їм не дано. Тому що вони назовні, тому що вони не слідують за Христом, вони не хочуть віддати все своє життя Богу, вони хочуть Богові свічку, чортові огарок, вони хочуть зробити так, щоб Бог був довольний і жити для себе. Але ви, що все покинули, пішли за мною, всім своїм серцем, і ви розумієте, що це в застосуванні говориться. Ми не кидаємо своїх там батьків, свої квартири не продаємо, нічого такого дурного не робимо. От, ми ставимо Бога на перше місце в своєму серці. І тоді у всіх тих місцях Бог буде в нас на першому місці, в нашому серці. Ми так стаємо учнями. Ми йдемо за Богом серцем, а потім вже ногами. А не навпаки, перше ногами, а серце наше все рівно десь, як Ананія і Сапфіри були в Дії в 5 розділі. І він каже, їм не дано пізнати таємниці Царства Божого, а вам дано. Чому? Тому що ви послідували за Христом всім своїм серцем. І тому між вами, зв'яжи свідоцтво, це слово, яке говориться, мова йде про те слово, Боже слово, розуміння Божого слова. Запечатай закона між моїми учнями. Не будучи учнем, не можна розуміти Божого слова. Ніхто не розуміє Божого слова. І людина, якщо вона перестає бути учнем, вона зразу починає втрачати ті благословіння, розуміння, і розуміння зв'язків між Божим Словом. Це так, як прив'язати палець, і в нього падає кровообіг, зменшується. Він синіє дуже-дуже швидко. Я це бачу на очах, як це з віруючим відбувається. Якщо він тільки починає відвертатися в своїм серцем, відвертатися від Бога, від послуху Христу, від підкорення, від Святого Духа, від його свідчення, він просто на очах починає синіти, образно кажучи. Він втрачає розуміння, і він стає зовнішнім. Стає зовнішнім, перестає розуміти. Господи, засвідчить і ви, бо ви від початку зі мною. І це він говорить до учнів. Він говорить не так, як там він говорить в Луки, і в Матвія, і в Марка, що ідіть. А він каже тихенько на вушко, і він, подивіться, він лагідно звертається, він просить фактично, засвідчить. Святий Дух засвідчить. Да, люди будуть спасатись, навіть якщо ви не підете. Навіть каміння можуть проповідувати. День, дню, а ніч, ночі буде проповідувати, як написано там в псалмі. І до кінців землі пішов їхній голос. Але засвідчить і ви. Він просить. Ну, люди просять не просто так. Людина ніколи просто так не просить, для багатьох щось попросити взагалі за проблему. Попросити через гордість, наприклад. От, ну, звісно, Христос не є гордий, але Він є самодостатнім. Він же ж є Бог, Він є самодостатнім. Чого Він просить? Він
це потрібно. Просить, бо йому це потрібно. Я не знаю, навіщо. Може знаю, може не знаю, може здогадуюсь, може помиляюсь. Неважливо, я дивлюсь зараз на один вірш, на те, як він сказаний, засвідчить і ви. Бо ви зі мною. От. Я хочу звернути вашу увагу на 24-й вірш. Ці діла. Якби я не вчинив, був тих діл, які не вчинив ні хто інший, не мали би гріха. Ви не можете донести, ви не можете привести, по-перше, нікого до Ісуса Христа. Це написано, якщо не помиляється, Івана 17 розділ. А ніхто до Отця не приходить, як ніхто до мене, Христос каже, ніхто до мене не приходить, якщо Отець його не притягне. Отець притягне. Нам важливо розуміти, ми хочемо засвідчити, гаразд, давайте погодимося, що ми всі хочемо засвідчити. Да? Ми це зрозуміли, хоча ми всі не розуміємо цього, але припустимо, ми хочемо, ми підемо завтра на евангелізацію. Підемо туди, бо ми хочемо, Бог просить, ми хочемо послухатись, так як ти сказав, просто послухатись і піти, і зрозуміти, чому він це хоче. От. Звісно, він хоче, ну давайте відкриємо швиденько Римлян 10 розділ, який нам допоможе. Я не встигну сьогодні про все поговорити. Давайте прочитаємо цей уривок. Римлян 10:13. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Ми знаємо цей вірш цитований старого заповіту. Ми знаємо, що ми говоримо це людям на вулицях. Вони підходять. Дивляться на ці всі надписи, що в нас є написані, не питаються, ну і що треба, прийти до вашої церкви, там, чи дати десятину, чи заплатити гроші. Ми кажемо, ні, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Підіть до себе додому, закрийтесь вдома в туалеті, зверніться до Господа, щоб вам ніхто не мішав, і скажіть, Боже, я прошу тебе, будь моїм Богом, прости мені мої гріхи, як там в Луки перший розділ написано, спаси мене від моїх гріхів, від моїх помилок. Я чув, що ти заплатив, чула, що ти заплатив за мої гріхи, просто віди моє життя. Ми вчимо цього людей, це частина, ми вчимо. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Дивіться, що далі пише. 14-й вірш. Бачите? Римлян 10:14. Як покличуть? Того, в кого не вірували. І людина мусить повірити. І для того, щоб повірити, їй треба там з того вірша 15:24 побачити тіла, що Бог живий і реально. Як покличуть того, в кого не вірували? Як увірують в того, що про нього не чули? Той же 14-й вірш. Дуже чіткий, логічний ланцюжок. Як можна повірити, в кого не чули? Це питання риторичне, не можна. І третє питання. Як почують без проповідника? І це через те я вам казав сьогодні, що якби ви знали прошлого року, ви сиділи точно до початку. Цей урок, це фактично це є гомілетика. Це є як проповідувати. Це є мистецтво проповіді. Тому що благовістя це є проповідь. Як почують без проповідника? Щоб почути, щоб увірувати. Це є мистецтво проповіді. І жінці заборонено навчати чоловіка. От, а ніхто жінці ніколи не забороняв проповідувати. Написано, що жінка хай мовчить в церкві. А вона запросто може проповідувати на евангелізації зі свистом просто-напросто. Більше того, це наказано. І всім нам треба цього діла навчитися. Що таке є проповідь? Що таке є проповідь? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані 15-й вірш? Для того, щоб іти на благовістя, кожен з вас мусить бути посланий. Ким має бути посланий? Ісусом Христом. Кожен з вас мусить бути особисто посланий Ісусом Христом. Інакше ви зря тратите час просто. Це означає, що ви мусите мати... Получається, я даже лично услышав, що, дорогая, завтра ви go home. Діло не завтра, діло взагалі. Просто. Про те, що взагалі послані благовісти. Ідемо, пора. Так.
Тому що якщо цього нема, інакше це релігія. Чому я тут? Тому що пастор сказав бути тут. Да. Це нікого і не буде плоду з того. Ну, крім негативного досвіду для навчання. Многие ж так делають просто. Да. Тому що сказав пастор, сказав партія, всі пішли. Хуже того, вони приводять таких самих людей з собою. Вони приводять людей, які приходять зовсім не через Христа. Вони просто да, приходять. Типу раді компанії, посмотреть. З різних різних причин. Тому допоки Господь вас особисто не переконає бути на євангелізації, вам там робити нічого на благовість. А з другої сторони, він говорить, що іді він просить, підіть і засвідчите. Поки мова про те, що поки цей вірш особисто не застосується в моєму серці, поки я його, моя відповідальність почути Божий голос, крім я можу все життя ніколи не чути той поклик. Можу заткнути вуха, ставити туди навушники, чи що завгодно, будь-які ідеї, і ніколи не чути, але Бог кличе всіх віруючих. Нема ні одного віруючого, якого Бог би не покликав благовісти. Кожного. Нема ні одного віруючого, якого Бог би не кликав стати учнем. Не всі слухають. От, і дивіться, що далі пише. Це, власне, це питання дуже важливе. Як вони будуть проповідувати, коли не будуть послані? Тому що проповідь – це не є людське. Проповідь – пророкувати. Говорити Божі слова, не свої слова, не свій досвід. Він може бути використаний, якщо Бог хоче його використати. Проповідь – це говорити Боже слово. Це коли Бог мене посилає, і я не маю що сказати, і Бог каже, відкрий уста, я їх наповню. Проповідь – це коли ти виходиш, і ти боїшся, бо ти порожній, ти не знаєш, що сказати. Ти виходиш, і на першу евангелізацію мене вивели в Тернополі. Як ягня на поводку отако вели, я йшов тільки тому, що я знав, що той чоловік, той він мене правду вчить. Я довіряв Богу і тому чоловіку, я слідував за чоловіком. Він мене через те, що я слідував, воно мене тако вело. Я йшов, був переляканий, дивився просто, що зараз буде. І то було страшно. От, і то має бути так кожен раз, я не знаю, що сказати людині. Проповідь це, я не знаю, що Бог буде говорити. Якщо я знаю, про що проповідь, якщо я знаю, що я буду говорити на євангелізації, ну я не готовий. Я не готовий. Представляєш, ти зараз так говориш, і виходить, що все це время, от чому зараз от нету вот этого плода? Навіть якщо люди виходять на евангелізацію, виходить, вони несуть сіпать. Конечно. Потому что нету вот, может быть, когда-то в свое время тех, что вот сейчас вот люди, которые пришли к Господу, да, и когда-то в свое время кто-то посеял не слово, пошел вот этот вот как бы прибыль, приток, да. А сейчас, потому что Я уже давно не была на евангелизации, потому что я, во-первых, у меня никогда не было мира вот от того, что я это все видела, я не хотела просто. Я лучше, я думаю, я помолюсь, пусть кто-то другой говорит, потому что я не видела плода. Да. Вот и не пытается. Как же вы будете собираетесь проповедовать, если не после Христа? Це неможливо. Якщо Бог мене не послав, я буду видумувати своєї голови. І що це буде то, що ти говориш. І далі, як написано, які гарні ноги благовісників в мир. Ми не говоримо про тих, що не послані, що говорять від себе, їх повний світ. Вони стоять на всіх кутках, займаються бізнесом і релігією. Цих проповідників багато. Але Бог нам говорить про нас. Каже, які гарні. Які гарні. Ви чуєте, воно перегукується з тим Івана 15 розділ, цей останній вірш, де він каже, засвідчить, як просить, засвідчить і ви. І тут він каже, емоції включені тут. Які гарні на горах ноги благовісників миру. Ви вдумайтесь саму фразу, гарні ноги, і воно навіть не використовується ніде, ні в якій поезії. Гарні ноги благовісників миру, ті, хто йдуть, ті, хто рухається, ті, хто несуть добру звістку евангеліон про спасіння. Благовісників добра. От чого ми туди йдемо. Благовістити мир, благовістити добро. 17 вірш. Віра від слухання, слухання через Слово Христове. І це дуже важливий вірш для вас, щоб ви розуміли. Тому що кажуть, ну люди можуть спастися через те, що їм буде там, як в Псалмі написано, вітер проповідувати, дерева, вони будуть досліджувати науку. Так, вони можуть дізнатися.
Ми говорили про це на уроці по теології. Що можуть дізнатися? Було важливе місце. Римлян, перший розділ, 25-26 вірш. Що вони про Бога можуть дізнатися? Тільки Його. Ну-ка, давайте відкриємо. Невидиме. Так, від створення світу, невидиме, що? Божество. Вічна сила і божество. Все, що людина може дізнатися розгляданням творіння. То, що тут далі цитується, день, дню і ніч, ночі. Все, що є Бог, і Він дуже сильний і потужний. І вони це всі знають. Вийдіть на вулицю, і всі вам скажуть, я вірю, що то таке є. Є якась вища сила. Тому що творіння проповідує. І всі, крім самих упорних атеїстів, які не хочуть просто признатися в тому, що вони вірять, що Бог є. Вони знають, що Бог є, але віра через слухання Слова Христового, 17 розділ. Тому що Слово – це вам не вітер в кроні шепоче і не зорі вночі в небі миготять. Слово – це є дуже точна річ, яка говорить про дуже точні характеристики Бога і про дуже точне спасіння Луки. Перший розділ, як ми читали, спасіння від гріхів даром по благодаті людині. От, тому без слова спасіння людина не отримає. Без Христового слова спасіння людина не отримає. От то є відповідь на дуже відоме питання. Решту будемо говорити наступного разу. Я вас прошу над тими віршами вдома пороздумувати. Боже, благослови, будь ласка, слідуючий урок, Зебедея в ім'я Ісуса Христа.